Гурт Black Eyed Peas поки не надумав об'єднуватись. Добре, хоч його учасники час від часу радують сольними проєктами. І далі ми зупинимось конкретніше на творчості прекрасної складової колективу «Фергі». Новини від співачки дуже приємні. У найближчому майбутньому ми нарешті зможемо оцінити її нове відеотворіння після тайм-ауту в рік, коли увесь світ танцював під запальні мотиви «A little party never killed nobody». Знімати свій черговий шедевр Стейсі Фергюсон і команда відправились до Лос-Анджелеса, чого й варто було чекати, оскільки кліп знімався на трек «LA Love La La». Судячи із фоторепортажу знаменитості в Інстаграмі, нас чекає дуже яскраве видовище. А хіба могло бути інакше, враховуючи те, що майбутня новинка – камбек-сингл? Відповідно, до його презентації Фергі підійшла з усією відповідальністю. А тепер ближче до діла. Чим же збирається вражати відданих фанів та підкорювати своєю музикою серця нових артистка? Схоже, сюрпризів буде чимало. Арт-автобус із великим черепом на лобовому склі, багато танців, ну і, звичайно, сама зірка. Вона з'явиться у декількох сміливих образах і заодно продемонструє свою підтягнуту фігуру. Усі зацікавлені зможуть оцінити ролик на пісню незабаром. А от щодо альбому, до якого увійде композиція, на нього доведеться трохи почекати. А реліз студійника запланований на наступну весну. Чи могла подумати Дженніфер Лопес, що її видатна п'ята точка втягне свою володарку у скандал? Співачка так активно світила сідниці у своєму недавньому кліпі на трек «Буті», що отримала порцію прочуханки через занадто відвертий відеоряд. Лопес до зауважень дослухалась і в новому ролику уже веде себе значно скромніше. Йдеться про її спільне дітище з Фет Джо «Стресин». Відео знімали в одному з нью-йоркських клубів. Воно витримане у кращих традиціях R&B-жанру. Багато плиску, алкоголю і пластичних красунь. У центрі сюжету гучна вечірка із танцями на барній стійці, гламурними вбраннями, віп-зоною та іншим відповідним антуражем пафосного закладу, де Лопес, як завжди, у центрі уваги. Do we look like we're stressing?